Шеврон 141-ї окремої механізованої бригади – це символ єдності, відповідальності та довіри, який ще треба заслужити. Тож сьогодні військовослужбовці ремонтно-відновлювального батальйону отримують свої перші шеврони бригади. Вдячний вам всім за ваш внесок в роботу в батальйоні 141-й бригаді і в цілому Збройних силах. Ви дуже робите велику роботу для всіх, для піхоти, для артилерії і кожен в своєму напрямку. Я патріотка України. Як кожна мама, хочеться, щоб наші діти були в мирній країні. І вірю в це, що це так буде. Для мене шеврон – це так подія. І ще більше натхнення працювати краще над цим всім. Кожній мамі бажаю, звісно, щоб діти вернулися додому, щоб ми з перемогою вернулися і нема чого боятися, бо ми свою країну свиненько захищаємо. Що ви відчуваєте сьогодні, отримавши цей перший мотиваційний шеврон? Гордість, вдячність командуванню за те, що визнають мою заслугу. Вдячність тим, з ким я працюю. Тому що це не тільки моя, а це і їхня заслуга. Ми працюємо разом, ми працюємо в команді, ми робимо свою роботу, яку ми маємо виконувати. Сам би цього я ніколи не зробив, якби не було тих людей, які працюють зі мною. Мої підлеглі питають: пане підполковник, що потрібно зробити для того, щоб отримати цей шеврон? Потрібно досконало, чітко і вчасно виконувати просто свої задачі, які ставляться підрозділі командирами рот, відділень, головними сержантами. І не порушити військову дисципліну. Це саме головне.